Я, Рома, вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господа Бога моєму, Тройці Святій єдиному, а саме, вірую єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого, перед усіма віками, світло від світла Бога істинного, Бога істинного, рощеного, несотвореного, єдиносушно за все, що через нього все сталося, Він же для нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес. І оплотився з Духа Святого і Марії, діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рідопоклоняємо і рідославими, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідує однохрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Також вірую, що тільки сім днів знаходиться в церкві Божій, хрещення, миропомазання, Євхаристії, покаяння, миропомазання, священство і подружжя. Також вірую, що святі тайні Євхаристії, хліб у тіло, вино у кров Господа нашого Ісуса Христа переміняється. Вірую, що єдиною не тільки Свята Господська Католицька Церква, присягаю послух Святішному Слов'янському Архиерею, Франциску Папі Римському, Блаженнішому Патріарху і нашому Кирилу Святославу, Пресвященнішому Митрополиту нашому Кирилу Стефану і їх наступника. Крім того, вірую у Святе, те, що вірувати, наказує Свята Католицька Церква. Присягаю не марнувати церковних дів, ані заставляти, ані продавати, ані церковному братству не віддавати їм на яку-небудь потребу. Присягаю, що церкві, парах, парохії, що імені призначив, до кінця життя святого не залишу, але тільки про неї старанно дбатиму. Ані не буду переселюватися на іншу парохію чи до іншої парохії без пастирського на це благословення. На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, Тройці Святі Єдині і ця Свята Євангелія. Oh,
Thank you.
priest and bodily, and blamelessly before your holy altar, preach the gospel of your kingdom, sanctify the word of your truth, offer these spiritual sacrifices, and renew your people in the baptism of your birth, in order that he also, at the time of the second coming of the great God and Savior, Jesus Christ, your only begotten Son, may meet him and receive the reward of his stewardship in his office, in the fullness of your goodness, for blessed and glorified is your all honorable and majestic name of the Father and of the Son and of the Spirit. Nini Pokshan Chakras, Nina Vikirish. Oh.